Всього кілька парків у місті, і ті забудовують. Громадськість Ужгорода б'є на сполох. Одним із перших прецедентів забудови став Боздоський парк. Там на одній з останніх сесій продали земельну ділянку, на якій колись згоріло кафе «Йо-Майо». Тепер ужгородців обурює будівництво біля іншого парку – Підзамкового. З подробицями Нелія Янчук. Парк Підзамковий – одне з улюблених місць відпочинку ужгородців. Якщо по ліву сторону від мене знаходяться зелені насадження і атракціони для відпочинку дітей, то по праву повним ходом йде будівництво. Початок цих робіт викликав обурення громадськості. Ужгородці переконані, таким чином знищуються природні зони відпочинку. 5 депутатів міської ради подали запит до профільного комітету, аби дізнатись, на яких підставах на парковій території продали землю, де зараз ведеться будівництво. Парки постійно зменшуються, постійно там хтось лізе будувати. І таким чином у нас скоро не буде взагалі ніяких майданчиків, які будуть виробляти нам повітря для дихання. Нема там ніде ніякого публічного простору для того, щоб з дітьми погуляти. Вони постійно, там, наприклад, якщо візьмемо парк Підзамковий, постійно футболісти там щось нове будують. З цієї сторони Ващук у нас будував величезний будинок. Тепер там ще одне будівництво. Архітектори міської ради кажуть, сама земельна ділянка була продана ще в 2012 році. А нинішній власник, який її викупив, пройшов всі процедури для того, аби отримати дозвіл на будівництво. Саме основне питання – це було земельні ділянки, тобто власність земельних ділянок, пропозиція, що там би хотіли забудовники будувати. Розглядалися дані матеріали також на містобудівній раді, де був протокол. Тобто вся процедура, яка мала бути для того, щоб отримати містобудівні умови і обмеження, була пройдена. І на підставі тих документів були надані містобудівні умови і обмеження забудови даної земельної ділянки. А ще переконують, говорити про те, що забудова потрапляє в паркову зону, недоречно. Адже межі паркової частини Підзамкового досі не встановлені. В старому генплані вони були, а остаточні зміни до нового ще досі не внесені. Нами тільки було прийнято рішення щодо встановлення меж і розроблення проекту відведення земельної ділянки під парк Підзамковий. Після чого нам запропоновано проведення конкурсу на благоустрій даного парку концептуально, який має пройти десь через 2 місяці. Ми будемо бачити конкурсні проекти, хто переможе, і будемо далі працювати по даному парку. Зараз прецедент із будівництвом біля парку Підзамкового за адресою Підградська, 33Б, перетворився на конструктивний діалог. Так переконують депутати, що подали запит. Кажуть, після резонансу навколо земельної ділянки її власник зустрівся із активістами та погодив майбутній план дій із озеленення території. Я з ним тільки вчора познайомився, прізвище Богоцький, його звати Євген. Він виявився людиною порядною і тому запропонував, давайте доходити до якогось компромісу. Ми в свою чергу сказали, що добре, якщо будується майже 3 сотини парку, то ти маєш натомість 3 сотини землі зробити парк. Він каже, я зацікавлений, давайте разом з громадськістю я зроблю якийсь проект з детальним планом цієї території, з планом озеленення, з планом довгоустрою, залучимо громадськість до обговорення для цього. Нам вдалося поспілкуватись із забудовником не на камеру. Він представив проект майбутнього комплексу, а також пообіцяв, що після того, як будівництво буде завершене, 3 сотки навколо нього таки озеленять. Як саме, визначить спеціальна комісія, до якої увійде і актив міста. Тож ми будемо тримати ситуацію на контролі і про подальшу долю будівництва і збереження парку Підзамкового розповімо вже в наших наступних випусках.